Не долетить. І це все, що вам потрібно знати про країну, яка постійно звинувачує Україну в тероризмі. Украина – это государство-террорист. Если мы их рассматриваем как террористическое государство, я не понимаю, почему Буданов приезжает в Харьковскую губернию и жив. Я не понимаю, почему не проводим жесточайшие операции по ликвидации террористической верхушки укронацистов, которую мы признаем нелегитимной. А сама не тільки знищує цивільні літаки, а й робить усе, щоб пасажирів та членів екіпажу не було шансів вижити. Як то кажуть, нема тіла, нема діла.